Навести порядок на дорогах нашого міста цілком реально, вважає Василь Паленичка, найстарший інспектор з дорожнього нагляду на Стрийщині. Для цього лише варто міській раді розробити план-схему з організації дорожнього руху у Стрию. А саме, встановити по місту необхідні знаки, вказівники, намалювати розмітки для пішоходів та водіїв. Витративши трохи часу та наших з вами грошей, поліціянти зможуть штрафувати порушників. А так, спробуй доведи, що на вокзальній площі чи, скажімо, у районі базару не бардак. Деталі у сюжеті далі. І місяця не пройшло, як на вокзальній площі збиралися однодумці, які прагнуть навести порядок на тутешній дорозі. 19 липня тут були і працівники комунальної, і міської ради, і нової поліції, і громадські активісти. Зокрема, Олександр Сікора, який завжди прагне щось змінити у своєму місті. Нині ми з екіпажем патрульної служби та головним інспектором знову виїхали на найбільш небезпечні ділянки Стрия. Акти по усіх склала вже комісія, необхідні документи розіслала по службах міста. Наразі чекають відповідей. Відповідні вимоги директору Стрия автотрансу і директору еталону, щоб вони нам дали погоджувальні документи на територію ділянки, це є, де зупиняються маршрутки, які в них є документація. Ми дали вимогу директору станції Стрий на рахунок забезпечення пожарного під'їзду на станції Стрий. Значить, ми дали вимогу стрийському комунальнику, начальнику стрийського комунальника, щоб забезпечив нам дорожні знаки, дорожню розмітку і усунув ямковість, а також бруд на цій ділянці. В першу чергу тут треба намалювати розмітку, яка б відділяла місця для місцевих та приміських маршруток, а також тих, які рухаються у Львівському, Дрогобицькому та інших напрямках. Визначити місця для зупинок таксистів та водіїв інших автівок. Про необхідність ще однієї зебри старший інспектор вже повідомив у міську раду, адже пішоходам, які рухаються з вулиці Тарнавського в сторону пішохідного моста через залізницю чи спускається з нього, вкрай важко перейти дорогу. Вона заставлена маршрутними та іншими засобами руху. Недарма кожна третя аварія у Стрию стається саме на території залізничного двірця. Зазвичай це наїзд на пішохода чи ровериста. З 5 серпня по 15 серпня у Львівській області, зокрема місто Стрий, місто Моршин, Стрийський район, проводиться операція під умовною назвою «Пішохід». Значить, що в цю операцію входить, які порушення правил дорожнього руху? Це порушення правил дорожнього руху пішоходами, водіями мотоциклів, мопедів і водіїв гужових повозок. Значить, особливу увагу під час цієї операції звертається керування даними учасниками дорожнього руху в темну пору доби. А ось і перший правопорушник. Вийшли по дорозі біля пішохідного переходу. Не ховайтеся, ми з вами поспілкуємося. Чому ви йдете поза пішохідним переходом, коли є пішохідний перехід? Перепрошую, автобус стоїть. Вже зараз автобус стоїть, а до того автобуси не стояли. А ви, я прийшов ви... 2 метри від пішохідного. Але чому не ходите по пішохідному переходу? Вибачаюся. Для вас. Відьми, речі, другий раз буде штраф, тому будьте пильними, стрияни, звертайте увагу на дорожні знаки. До речі, інспектор вважає, що їх треба вивчати ще у школі. Ми ж їдемо далі в центр стрийського пекла, ситуація навколо якого, як з продавцями, так і з автівками, та й з іншими учасниками дорожнього руху, влаштовує усіх. Бізнес і нічого особистого. Культури спілкування, паркування, руху по дорожньому полотні. Головне – гроші. Вчасно сплачувати податки до місцевої казни. Тут проблема, наприклад, в зупинках, стоянках учасників дорожнього руху, водіїв на перехресті. Тобто 10 метрів до початку заокруглення на перехресті заборонена зупинка, стоянка. Яка ситуація тут? Тут бачите, що є платники податків, які платять податки в міську раду, в міський бюджет, торгують прямо на проїзній частині. Проблема в тому, що нам треба лінією суцільною визначити, де край проїзної частини, а де люди можуть займатися торгівлею, якою вони займаються вже декілька десятків років. Тобто нам треба намалювати край проїзної частини. Щоб поліція могла працювати з учасниками ці говорити, які
працюють на проїзній частині, щоб люди могли собі спокійно торгувати. Щоб на вулиці Зеленій та перехрестях Успенської, Марії Заньковецької панував правопорядок, треба не одного поліціанта з нагайкою, який, на жаль, нічого і не вдіє. Торговці за межами ринкової огорожі та ті, що продають з машин прямісінько на проїжджій смузі, кричать в один голос: «Ми платимо податки, а конкретного місця міські чиновники нам не облаштували». Можна знаходити компроміс. Я можу ту машину навіть і забрати. Ну, давайте з того. Ну, можу забрати. Ні, давайте про компроміс говорити. Так, компроміс. Так. Вас питали, яке ви бачите вирішення цього питання? Цю машину розвертаємо другим боком. І дивіться. Раз, два, з половиною. Все. Свобода. А машину ставлю отак. Не підходить. Розгружаю груз тут, машину взагалі забираю. От мені хватить, який там гроб, 2 на 3. Один кусочок мені стати. Я йду на будь-який компроміс. На будь-який компроміс для того, щоб був тут порядок.